Окей, зараз пробую. Жодної з ваших політичних сил немає в пріоритетах медіа. Я кажу це не тому, що є медійщики і журналісти. Я кажу це тому, що всі ці важливі реформи, вони не відбудуться, якщо не буде прозорої інформації. Ви ж знаєте це. Тому хочу сказати, от на зараз воно виглядає так. Півроку тому ми мали політичну волю змінити щось в цьому. І ми мали шалений спорт на місцях. Зараз це змінилося навпаки. На місцях ми співпрацьовуємо і будемо це робити, а політична воля десь подивилася. От куди вона подивилася, я не знаю. Я кажу про три речі, ну основні, так скажу. Суспільне телебачення. Воно має бути впроваджено. Досі є тільки закон. Ви точно знаєте, що це закон, він дуже рамковий, його треба змінювати. Роздержавлення ЗМІ. Будь ласка, приберіть державні органи влади, які є зайвими. Дозвольте, я коротко відповім. Юлія Мостова в «Дзеркалі тижня» написала, що ложа преси обвалилася в верховну залу. Мені здається, це, звичайно, можна сумувати за цим, але це в тому числі запорука того, що свобода слова і медіареформа буде пріоритетом. Я хочу зауважити, що ті журналісти, які сьогодні... Ми мали розмову про те, що в нас є на порядку денному серед медіареформ. Прозорість медіа, обладнання ЗМІ – це зміна, зокрема, Кримінального кодексу в тому числі. Це є в наших пріоритетах. Ми підтримуємо зв'язок для того, щоб зсередини продовжувати цю реформу. Водночас наголошую, що ми обов'язково делегуємо від нас людину в Комітет свободи слова. Більше того, ми будемо вболівати за те, щоб один з журналістів, який сьогодні балотується, очолив, можливо, цей комітет, для того, щоб мати достатньо політичної волі, повноважень, ресурсів. Законом з нового року, якщо я не помиляюся, має запрацювати громадське телебачення. Чи вам дали обіцянку, що це відбудеться? Окрім того, що є січня, ще має бути прийнято цілу низку нормативних актів і змін до законопроекту для того, щоб він почав працювати. Більше того, мають запрацювати механізми для того, щоб суспільне мовлення перетворилося, чи то підприємство, чи в інші форми господарювання, для того, щоб змогти просто працювати. Більше того, я поїздила в регіонах, є колосальний спротив на місцях ОДТРК щодо переходу в цю нову реальність. Тому треба зараз підтримувати, в тому числі, комунікацію і співпрацю з усіма регіональними ОДТРК, для того, щоб це реально реалізувати. Тому що закон прийнятий, але імплементація – це велике-велике поки що завдання. Тобто без тих інших законів це не запрацює, так? А Рада збирається в 10-х числах грудня, так? Тобто виходить, що з нового року… Ні, він запрацює, водночас цей процес потребує ще цілих змін та нормативних актів для того, щоб покращити цей процес і зробити його ефективніше. Зрозуміло. Здорово, а я от хочу знати, буде з нового року громадське телебачення? Спільно так, вивіска буде. Буде. Вивіска буде. Зрозуміло. Решта те, що сказала Степана. Я зрозуміла. Так, будь ласка. Альона Шкло, Батьківщина. Так, Альона Шкло, Батьківщина. Тобто ви сказали про те, що немає в пріоритетах жодної політичної сили от саме цього питання. Для нас це дуже важливо. У нас є дуже досить відомий політик і людина, яка починала свою кар'єру журналістики, Андрій Шевченко. Він це записав в топ-5 пріоритетів Батьківщини. Він починав, як розробляти цей закон, це його дитина. І для нас це дійсно дуже важливо. Починав це робити своїми руками, насправді, свого часу, але не більше. Так, тому, на жаль, його сьогодні немає тут, але над цим працювати. Я, як юрист, долучуся просто і навіть краще. Дякую вам. Я візуального контакту не маю з тими людьми, хто хоче поставити питання. Так, можна ще просто додати? Так. Ганна Гопковська. Я хотів просто додати, що насправді медіареформа має початися з того, що президент має перестати бути власником 5-го каналу. От, я думаю, що ці медіа, от, і всі ті решта, про що ви говорили, реанімаційний пакет з самого початку підтримав. Тут Тарас Шевченко сидить, і в реанімаційному пакеті реформи окрема медіагрупа. Я думаю, що ми будемо активно підтримувати, тому що всі заходи, що потрібно, була би просто політична воля. Я говорила, що потрібна серйозна і жорстка розмова з олігархами, щоб почистити медіапростір на тих каналах, які в них є, від російських серіалів засилля, щоб не було. Потрібно героїзувати тих людей, які віддають зараз життя, і створювати нову культуру, щоб наші канали були нарешті очищені від цього свавілля, від цього всієї фастфуду, який нам нав'язують, щоб нарешті телевізор перестав бути, вибачте за слово, бидлоящиком. Тому що те, що відбувається по всім регіонам, нам потрібно інформаційний простір, який не загрожуватиме національній безпеці держави. Дякую. Дякую вам. Віталій Шабунів, будь ласка.
казав, я буду максимально відвертий, не бачу вас. Вибори не народять політичної волі у тих, хто зараз при владі і її немає. Це треба розуміти. Ми будемо витискати цю політичну волю. Антикорупційна група Дмитро Кудляк, підніми руку. Коли ми проламували через парламент реєстр бенефіціарних власників Юрусіб, ми в першу чергу думали про Юрусіб медіа. Тобто перший крок вже зроблено. Дякую. Тобто вони, ви вважаєте, що вони будуть розкриті, так? Нормативно 80% зроблено. Зараз так. Питання виключно за виконавчою владою. Зрозуміло. Так, будь ласка. Я також буду дуже короткий. Абсолютно згоден з вами і розповім більше. Жодна реформа, якщо вона не відбувається в тоталітарній державі, потребує дуже зваженої і інформаційної політики держави. Тобто треба говорити не лише про прозорість медіа, треба говорити ще й про побудову спеціальної політики інформаційної держави, щоб кожна людина розуміла суть реформи, яка впроваджується, бо буде важко. Бо буде важко, бо уряд реформаторів і раду реформаторів може набагато швидше знести, ніж вона може щось зробити, якщо люди не будуть розуміти дуже добре, що відбувається. Тому дуже дякую, це дуже правильно. Зрозуміло, дякую вам. Хтось ще має, пане Юрію? Юрій Сиротюк, «Свобода», будь ласка, вам. Товариство, я як член Комітету з безпеки і оборони теж хочу сказати, що ключові війни, які велися в 2020-2021 році, це світоглядові війни. Окупація Донбасу почалася з окупації мізків, з русифікації, з окупованого інформаційного простору. І це ключове завдання, яке ми маємо тут давати. Вас, пане Зуробе, попрошу так само проявити політичну волю. Закрийте зомбоящик Шустера. Включіть якусь аналітичну програму, щоб в п'ятницю йшла змістовна дискусія. Тому що ми говоримо одне, а робимо інше, розумієте? Оте, що все населення в п'ятницю ввечері слухає цю пургу і популізм, оце породжує потім результати на виборах. І тому так само проявіть волю. Та дякую вам, але політична воля не виявляється таким чином, коли ви прибігаєте і п'єте кого-то. Значить, не працює воно. Це треба довго працювати, щоб... Перепрошую, перші ми почнемо все-таки. Валерій Пекар, будь ласка, у вас є зараз. Друзі, питання до вас. Наступному парламенті ми... Доброго дня. Шановні друзі, ми розуміємо, що парламентської більшості недостатньо для реформ, тому що правляча коаліція сьогоднішнього парламенту, навіть маючи свій уряд, півроку жодних реформ не зробила. Питання. В наступному парламенті буде 50, добре, якщо 60 людей, які є справжніми реформаторами. Як з цією силою ви будете планувати і впроваджувати те, що ми разом все хочемо зробити? Дякую. Дуже-дуже-дуже стислі. Два моменти. Перший – це розвиток внутрішньої партійної демократії, щоб реформатори задавали тон, а не реакціонери в кожній політичній фракції. І друге – це співпраця з громадянським суспільством, з засобом масової інформації, щоб був громадський тиск. Дякую. Пане Валерій, ви ж бачите, що маленька частина цих 50 змогла багато що зробити, не будучи взагалі в парламенті. Ви знаєте наші вміння, компетенції і навички. Ми маємо багато чого, що не мають наші колеги по фракції. Повірте, ми зможемо. Але ми точно не зможемо без вашої підтримки, без підтримки журналістів. Бо ваша підтримка і журналістська довіра – ключові інструменти для нашої роботи. Дякую. Оксана. Оксана Сиренєць, Самогонович. Дуже коротко, якщо можна. Дуже коротко. Якщо ви можете пригадати всі досягнення, які парламентаризму, які сьогодні є, як про незалежність і Конституція, і кодекси ключові, які прийняті. Повірте мені, їх рухали кілька людей, одиниці. Але це було прийнято. І це є роль меншості, але мотивованої меншості у парламенті. Дякую. Я хочу додати до колег, ми в тому числі розглядаємо можливість створення міжфракційного об'єднання, до якого хочемо запросити молодих політиків з різних політичних сил. Ми хочемо так само оголосити про спільну програму дій, яка буде базована фактично на цій реанімаційному пакеті реформ на дорожній карті. І третій момент. Я думаю, що ми можемо так само взяти на себе зобов'язання залучати громадянське суспільство, наприклад, до роботи експертних рад наших фракцій, до запрошення громадянського суспільства і залучення на засідання фракцій. Я думаю, що це дасть зовсім інші результати і рівень співпраці з реформаторами зовні і всередині. Пане Валерію, дякую вам.
останньому слово. Дякую. Шановні друзі, ну те, що ми робили зараз, тобто і невеличкою групою, якою ми видушували з цього парламенту, де насправді ніякої коаліції більшості немає. Там є недобитки регіоналів, які бігають туди-сюди і щось клянчать для себе. Ми отримали результат. Переконаний, що в наступному парламенті нам буде набагато легше. І я дуже сподіваюся, вірю, я думаю, зараз ми отримаємо підтвердження, що незалежно від того, які політичні сили будуть, які політичні коаліції будуть створені в парламенті, але там завжди буде існувати група людей, яка буде займатися реально реформами і проштовхувати їх через парламент. Дякую. Дякую вам, панове. На цю частину ми завершуємо. І переходимо до ще більш змістовної, до бачення експертного середовища майбутніх реформ. Розпочнемо з реформи адміністративної. Бачення експертного середовища представить Ігор Коліушко, перш ніж він розпочне. Я зауважу, що без реформи врядування можна інші реформи навіть не розпочинати. Це такий трамплін для інших реформ. Це дуже важливо. Давайте з цього розпочнемо і потім буде дискусія. Так, можна потихеньку можна замінювати, так. Політики можуть займати місця в залі, а експерти місця на трибуні. Будь ласка, ми з вами. Можете сідати. Будь ласка, як вам зручно? Ви будете представляти слайди, так? Казали, що будуть. Обов'язково будуть. Ігор Коліушко, експерт РПР, директор Центру політико-правових реформ. Дякую. Добрий день всім. Я вибачаю, що я не був з самого початку, не зовсім тут добре орієнтуюся, що відбувається. Але власне те, що треба сказати, я постараюсь сказати. Конституційна і адміністративна реформа, включаючи реформу децентралізації, є дійсно надзвичайно важливими на цьому етапі, тому що від їх успішності залежить ефективність проведення всіх інших реформ. Я власне сидів, дивився, згадував, як ми в лютому цього року, в кінці лютого, збиралися в складі Ради Майдану і обговорювали формування уряду. І коли я тоді говорив про те, що давайте почнемо дискусію з того, як має бути організований уряд, як він має працювати всередині, а потім вийдемо на те, хто є оптимальними кандидатурами на посади міністрів, то, на жаль, не буду називати прізвищ, але багато учасників тої розмови сказали, ні-ні, нема часу, нам треба швиденько поділити посади, а ми потім, зразу ж першим ділом, це були слова теперішнього прем'єр-міністра, першим ділом ми створимо робочу групу, яка підготує адміністративну реформу, і швиденько все реформуємо. Ну, сьогодні ми стоїмо напередодні парламентських виборів, хоч і дострокових, але все-таки пройшло вже багато часу. Ця робоча група досі не створена в Верховній Раді, перепрошую, в Кабінеті міністрів. І фактично ми можемо сьогодні подивитися вже на піврічний досвід, як вдалося щось реалізувати тим, хто прийшов на міністерські посади з Майдану, хто прийшов з науки, хто прийшов з інших сфер діяльності. Ті, хто нам здавалися новими обличчями, але сьогодні ми фактично не бачимо тих результатів, на які ми сподівалися. Чому? Та власне тому, що система організації нашої влади не створена для впровадження реформ. Вона створена для обслуговування приватних, на жаль, частіше інтересів політичної еліти і олігархату, який є в нашій країні. І дуже часто ці цілі виявляються несумісними між собою. Інколи здається, що ну, скажімо, це всього-навсього автомобіль. Можна сісти, поїхати на захід, можна сісти в нього, поїхати на схід. Але виявляється, що уряд і організація нашої влади – це не зовсім така система, на якій можна ефективно їхати і на захід, і на схід. Тому ці реформи є пріоритетними. Так, і що тут є? Власне, що стосується конституційної реформи, я не буду, власне, переказувати зміст, я зупинюся лише на двох моментах. Значить, в конституційній реформі принципово важливо, щоб влада припинила грати суспільством в темну. Конституційна реформа буде успішною тільки тоді, коли громадяни відчуватимуть свою приналежність до підготовки і проведення цієї реформи.
І тому я не знаю, чи є тут ще залишилися представники, особливо блоку Петра Порошенка. Я б хотів, щоб ви донесли до пана президента, щоб він нарешті розсекретив свого таємного писаря, хто пише йому ці всі речі. І щоб він, і цей писар, і всі інші відповідальні особи почали спілкуватися з громадянами, з експертами, з науковцями. Тільки тоді ми можемо отримати якісно підготовлену конституційну реформу. Інакше ми ризикуємо знову повторити те саме, що вже було. Реформа в інтересах тих, хто сьогодні перебуває при владі, а завтра вони зміняться, стануть опозицією і самі ж будуть подавати конституційне подання про визнання її неконституційною. Це ми вже пережили один раз, і поки що, на жаль, не видно, що всі політики зробили висновки з цього. І друга річ, яку я хочу особливо наголосити, це те, що після парламентських виборів буде формування нового уряду. Формування нового уряду – це той ключовий момент, коли можна якісно змінити організацію роботи уряду. Після того, як прийдуть люди, сядуть на крісла з якимись своїми уявленнями, змінити ці уявлення буде вже неможливо. Нам прийдеться знову чекати нових парламентських виборів і нової ситуації щодо формування уряду. Тому сьогодні треба докласти всіх зусиль для того, щоб всі лідери партії, які проходять у парламент, почали вже сьогодні осмислювати і думати, які нові тенденції у формуванні уряду вони мають закласти. Щоб почалися консультації, і знову ж таки, тут багато залежить від президента. Не тільки тому, що його політична сила має шанс бути найбільшою у парламенті, а й тому, що саме президент, як інститут влади, має ту властивість, що він може відігравати роль модератора в дискусії міжфракційній щодо формування урядової коаліції в парламенті. Якщо в цих розмовах, в цих дискусіях не будуть закладені нові підходи, ще раз повторюю, ми знову будемо довго, багато місяців, а то й років, знову нарікати, що в нас не виходять реформи. Якими мають бути ці нові підходи? Уряд повинен бути зорієнтований на формування і втілення в життя політики реформ. Уряд повинен віддати все в рамках децентралізації, віддати всі адміністративні і всілякі дрібні регуляторні повноваження на нижчі рівні влади, а самі урядовці з допомогою апаратів міністерств повинні 90% свого часу тратити на аналіз політики, на розробку реформ, на впровадження реформ. Тільки тоді у нас з'являється шанс досягнути успіху в цій сфері. Ну, мені пропонували ще згадати, власне, про необхідність електронного урядування. Десь там є відповідний слайд. Децентралізацію я згадав. На слайдах це було показано. Але, знову ж таки, на завершення, давайте разом боротися сьогодні, щоб політики звернули увагу на необхідність інституційних реформ в організації влади. Дякую. Дякую вам, пане Ігоре. А я би хотіла, щоб Світлана Заліщук підійшла в зону досяжності мікрофону і відкоментувала звернення пана Ігоря щодо того, хто пише Конституцію в адміністрації президента, хто цей писар. Шановні колеги, пан Ігор, як найкраще знає, що буквально півтора місяці тому проводилося засідання конституціоналістів-юристів з приводу творення Конституції. Я сиділа тут і слухала наших поважних юристів, і так само підтримувала не одне звернення, в тому числі групи реанімаційних реформ, про як найширше суспільне обговорення проекту Конституції. Єдиний взагалі гарантія того, що наша нова Конституція запрацює, що вона буде успішною, що вона буде прийнята політичними елітами і суспільством, це широке суспільне обговорення. Я особисто беру на себе відповідальність, ми говорили це з Юрією Кириченко, буквально вчора списувалися, це член команди пана Ігоря Полюшка, що ми збираємося рушити це питання для того, щоб перевести це зовсім на інші рамки. Це вважаю особисто неприйнятним, кулуарне ухвалення і розробка документу – це перше. І друге, повторюся, зараз активно їздили в регіонах, це питання, якщо чесно, звучить буквально скрізь. Люди запитують,
чому таким чином було ухвалено це рішення. Я думаю, наше завдання – перевести на зовсім інші рейки принципи ухвалення рішень. Спасибі. Дякую вам. Будь ласка, не знаю, хто ви, представтеся. Олександр Андрійович Баранов, представитель Интернет-ассоциации. Вопрос у меня Игорь Борисович. В 2011 году меня пригласили провести тренинг с впервые назначенными заместителями министров и заместителями губернаторов. Это было 48 человек. Два человека имели одно высшее образование, 1-4, остальные 2-3. На вопросы, что такое смарт-управление, что такое сквот-анализ, ответил только один человек из 48. Это в каком уровне? 11 год. На вопросы, что такое объектно-проектированное управление, ответило 4 человека. На вопрос, какова организация государственной власти в Украине системы, ответило меньше половины. Какова технология взаимодействия органов власти в Украине, ответило чуть больше половины. Они были в должности 8 месяцев. Вопрос следующий. Каким человеческим ресурсом мы сумеем заполнить будущие вакансии в реформированном и правительстве или в правительстве реформ? Откуда они возьмутся с этими знаниями? Или что надо сделать для того, чтобы было так, чтобы качество управленцев, а это профессиональная работа, было достаточно высоким? Спасибо. Дякую. Це дуже слушне запитання. На ці ролі виконавців, які ми мали на ці види спорту, умовно кажучи, людей, здатних показувати світові рекорди, то ми б вигравали всі змагання. Сумніву тут немає. І так в усіх сферах. Але такого ніде немає, і жодна країна такого насправді, такої розкоші немає. Тому для цього треба застосовувати якусь більш-менш зрозумілу і ефективну технологію. Я думаю, що цю реформу треба було б почати із формулювання політиками, в першу чергу найвищого рівня, нових правил, нових цілей, які вони ставлять перед урядом, який вони хочуть формувати. Якщо це не буде зроблено, умовно кажучи, президентом і кандидатом на посаду прем'єр-міністра, я зразу кажу, що нічого не вийде. Якщо ці дві особи не сформулюють по-новому суть, роль, завдання уряду в наших умовах, ми успіху не досягнемо. Друге, вони повинні це сформулювати, тоді вони повинні постаратися вибрати з тих, хто є серед політикуму, власне тих, хто найбільше підходить для виконання цих ролей. Ясно, що ідеальних виконавців тут буде важко знайти на всі ролі, але принаймні треба постаратись, треба дати хоча б перевагу тим, хто є при рівних можливостях кращим виконавцем на роль міністра, а не тим, хто має якісь інші аргументи для того, щоб займати ці посади. Тому що до сих пір було якраз навпаки. І третє, треба зразу ж після формування уряду організувати навчання всередині Кабінету міністрів. І тут є ресурси, є величезні пропозиції, як з-за кордону, так і всередині країни, готові допомогти, власне, оцим таким тренінгом, модеруванням більшості міністерств, налагодити аналіз політики і почати працювати по-новому. Дякую. Дякую, пане Ігоре. Альона Шкрум має коротку репліку, будь ласка. Будь ласка, маленький коментар. Я вам дякую за таке доречне питання. Це насправді дійсно питання виживання на сьогодні нашої держави, тому що реформи мають проводити не просто там люди, які прийшли з політики, або визначені там політичними партіями. Вони мають бути професіоналами, перш за все. Я тут представляю не тільки партію «Батьківщина», я також є учасником Асоціації українців випускників закордонних вузів «Професійний уряд». Ще задовго до старту цієї політичної кампанії, до місяців 5 назад, ми написали відкриті листи усім політичним силам, прем'єр-міністру, президенту, пану Кличко, з проханням зробити такий відкритий конкурс на посади держслужбовців, на посади хоча б заступників міністрів, якщо вони вважають, що міністри – це політичні посади, хоча ми впевнені, що міністри теж мають бути професіоналами, але хоча б на посади всіх заступників міністрів, на голови департаментів, на інші керівні посади органів центральної виконавчої влади і органів виконавчої влади на місцях. Ми пропонуємо відкрити конкурс за відкритими критеріями, так як це робиться в інших державах. І зараз ми в тому числі почали з себе, як ілюстрацію «Батьківщина» все-таки почала з себе, так ми, молоді члени «Батьківщини», я та пан Олексій Рябчин, 9 номер, ми запропонували, вимагали, просили і зробили в партії «Батьківщина» зараз
перший відкритий конкурс, який називається «Майбутні урядовці». Тобто за відкритим конкурсом до нас подаються люди з усієї України. Це мають бути українці з профільною вищою освітою, з досвідом роботи, з баченням реформ. Цей конкурс вже є на сайті і там на інших джерелах. І фактично відбирає його незалежне журі, в тому числі був перший відбір 14-го числа. І ми дуже вдячні реанімаційному пакету реформ. Ми запросили від них координатора і був в незалежному журі також координатор реанімаційного пакету реформ. Ми зараз відібрали перші 4 людини, експерти з 4 галузів. І будемо відбирати всіх інших, щоб потім Батьківщина, як від себе, пропонувала їх на інші керівні посади, виконавчу владу, якщо буде така можливість. В комітети Верховної Ради, в секретаріат комітетів, органи на місцях, тобто це мають бути професіонали, які мають конкретне бачення реформ. І ми дуже просимо і закликаємо всі політичні сили почати хоча б з такого маленького, тому що дійсно не буде єдиного кадрового резерву, але кожна політична сила може мати вже свій. Дякую, у вас хвилини. Дуже репліку. Це добрий приклад такої ініціативи. Єдине, як порадив, по-перше, всім партіям, це правило в демократичному суспільстві, всі партії повинні мати тіньові кабінети міністрів. Не розказувати про те, що ми не знаємо, яка буде конфігурація коаліції. Це зовсім інше питання. Кожна партія повинна, це форма міністрів, який повинен щоденно працювати, коли партія перебуває в опозиції. Це перше. І друге, звичайно, що я забув наголосити, що для того, щоб все це також впровадилося, разом із формуванням нового кабінету міністрів, новообрана Верховна Рада мала би серйозно змінити закон про кабінет міністрів, закон про центральні органи виконавчої влади. Ми підготуємо пропозиції для Верховної Ради і, звичайно, хочеться, щоб політики також брали участь в підготовці цих пропозицій, їх доопрацюванні і ухвалили ці зміни до законів. Пане Юрій Сирочук, «Свобода», будь ласка, репліка. До репліку. Ми 10 рік назад, коли прийшов парламент, вирішили створити уряд національної альтернативи, зробили його, розпіарити не змогли, але з прем'єр-міністром уряду став віце-прем'єром нинішнього уряду. Тому всі міністри, які були, ми їх пропонували на посаду, тому що ми це зробили тільки не піарами. Щодо Конституції, то ми поділяємо необхідність конституційної реформи. На жаль, ми ще в 2008 році київські конституціоналісти Національного університету Шевченка написали проект Конституції «Свобода», а ми так і не отримали. Ми пропонуємо скоротити 300 до 300 депутатів. Це можна зробити тільки в Конституції. Окупаційні символи можна зробити, змінити тільки в Конституції. Тому що та Дніпропетровська область, організатор Голодомору Петровський, вона буде поки не змінимо Конституції. І нам не дуже подобаються пропозиції президента, зокрема щодо скасування обов'язку народного депутата входити до складу депутатської фракції, тобто щоб обиралися за одними списками і потім виходили з фракції, ми проти цього. І ми проти надання місцевим радам, районним, обласним права надавати спеціальний статус російської мови. Оце ті речі, проти яких ми будемо в цій конституційній комісії. Дякую. А ви можете відкоментувати пропозицію «Свободи» коротко? Звичайно, це добре, коли кожна партія має свої пропозиції щодо конституційної реформи. Це, скажімо так, той початковий крок, з якого треба починати діалог. Але далі має відбуватися діалог. Я пам'ятаю, багато проводили з вашими пропозиціями. Тому треба ходити, треба зустрічатись, треба відстоювати свої позиції. Я можу називати свої аргументи проти ваших деяких ініціатив, в тому числі проти скорочення кількості депутатів Верховної Ради, але це вже фахова розмова, я думаю, за рамками цього сьогоднішньої зустрічі. Зрозуміло, дякую вам. У нас лишається буквально вже в нас закінчився насправді час. Переходимо до наступної дискусії про реформу, яка має встановити в державі справедливість. Йдеться про реформу судів, прокуратури і міліції. Олексій Хмара, експерт групи РФ з питання антикорупційної реформи, виконавчий директор Transparency International України. Запрошую вас. Дякую, пані Тетяна. Вітаю вас, колеги. Тут є таймер, скільки мені можна говорити з вами. Ви знаєте, по тому, скільки місць звільнилося в залі, я добре бачу, кому реально потрібні реформи. Дякую, що ви з нами, друзі. Я так розумію, що сьогодні буде запік Шустер ввечері, правда? І, можливо, хтось тут присутній туди піде. І от ці два слова там будуть від часу обговорювати. Доброчесність, правосуддя, правопорядок. Взагалі, це модні слова всього політичного сезону останніх 10 років. Всі про них говорять, але ситуація продовжує лишатися от такою. Покажіть, будь ласка, наступний слайд. Це українська реальність. Можливо, хтось це підпізнав.
І, власне, мені дуже прикро, що корумповані суди, прокуратура, невільна преса і, по суті, несправні громадяни обмінюються в основному стопочку золотих батонів. І, зрештою, все правосуддя закінчиться тим, у кого батон більший або важчий. Я хотів би запропонувати нам з вами, друзі, маленький рецепт, як це можна змінити. І змінити це можна справді український парламент. Прошу наступний слайд. Справа в тому, що в сфері антикорупції ми ніби як уже постаралися. На Покрову прийняли велику кількість антикорупційних законів. Я всім вдячний, хто за них голосував з теперішнього парламенту. Я вдячний всім, хто готовий далі розвивати цю реформу з майбутнього парламенту. Особливо подяка РПР за те, що ми це зробили, друзі. Але питання в мене таке. А що ж робити з цим далі, аби запрацювало? Треба гроші. Нам потрібно закласти гроші на це в бюджеті країни на 2015 рік. І це пряма відповідальність нового парламенту. І я дуже сподіваюся, що в грудні вони насправді цей бюджет ухвалять і там будуть гроші на всі антикорупційні органи. Наступна дуже важлива річ – це обмеження впливу капіталу приватного на політичне життя. Ми говоримо про прозорість політичної партії. Нічого не вистачило парламентарям, ніяких сил, часу, не знаю, ще чогось, аби ухвалити нормальне виборче законодавство вже. А це означає, що вони, якщо хоч якось на це вплинути, друзі, нам потрібен цей такий новий закон. Так само ми говоримо про прозорі видатки бюджетів, як вони витрачаються, і так само ми говоримо, друзі, з вами про суспільно важливу інформацію, про відкриті дані, які можна відтворювати і далі використовувати. Колеги, прошу наступний слайд. Ми з вами говоримо про правосуддя, ми з вами говоримо про прокуратуру. Да, прийнятий закон про прокуратуру. Да, він робить величезний крок вперед. Але для того, щоб це діло запрацювало, нам потрібен не менш революційний закон про статус суддів. Ці зміни закону написала громадянська група РПР. І, власне, зараз стоїть питання за парламент, який мав би за нього голосувати. І так само ми з вами говоримо, друзі, про те, що нам все одно треба зменшувати повноваження прокуратури і далі, мова йдеться про зміни Конституції. Тут сьогодні всі говорили про те, що Конституцію треба міняти. І кожен її хоче змінювати під себе. Повноваження нагрести, ще чогось зробити. Друзі, зробіть рішучий крок. Віддайте повноваження, заберіть у прокуратури, і хай вона не втручається в суспільне життя, в тому числі в судовому напрямку. Йдемо далі, друзі. Прошу наступний слайд. З приводу правоохоронної реформи. Українці досі не відчули справедливості після того, як студентів Майдану розігнали в дуже недемократичний спосіб. І вся українська владна машина, яка, на яку ви так нарікали за часів Януковича, продовжує покривати міліціонерів, які били і вбивали українців. І, власне, для того, щоб це хоч якось змінити, нам потрібен новий закон про поліцію і політичну діяльність, і поліцейську діяльність, а так само нам потрібно удосконалити кримінальний кодекс для того, щоб журналісти, оператори і інші люди медійних професій мали реальний захист. І буквально останній слайд, друзі, я попрошу вашої уваги. Прошу наступний слайд. Останній. Не дають? Останній слайд можна? Клас слайдер в мене. Дякую дуже. Це про медійну реформу. З нами сьогодні пан Журавлів сказав багато про це. Я просто доповнюю його двома речами. Для того, щоб це діло запрацювало, нам потрібно, щоб парламент контролював виконання про суспільне мовлення. Він створений як закон, але поки що всі якось про нього призабули. На фоні міфарії зайнялися іншими клепаннями інших законів і не контролюють те, що вже працює в державі, те, що вже ухвалено. І наступні дві речі, які нам потрібно сьогодні з вами зробити, це реформування або роздержавлення засобів масової інформації. Для цього є підготовлений спеціальний закон. І так само нам потрібно, друзі, ліквідувати Національну комісію з питань захисту суспільної моралі. Чому? Я думаю, що сьогодні люди прекрасно це розуміють. І зараз, я сподіваюся, в мене є змога з вами поспілкуватися хвилин 10 про те, чому це треба робити і як саме. Якщо будуть питання, по суті цих реформ, з радістю готові відповісти. Так, будь ласка, і я закликаю всіх теж ставити питання по суті цих реформ. Будь ласка, в нас є 10 хвилин на обговорення, трішки менше. Не бачу в залі. Оце. Будь ласка, так. Представтеся. Почекайте. Соколов Михаил, Всеукраїнська аграрна рада. У мене ось такий вопрос. Соколов Михаил, Всеукраїнська аграрна рада. Ну, простите, я не хочу його съесть. Знаете, про судебную реформу давно говорят, и все
Вторым встает вопрос, а что, собственно, необходимо сделать для того, чтобы суды, с одной стороны, были независимы, а с другой стороны, скажем так, не потеряли связь с реальностью и не превратились в самозамкнутую систему, которая преследует свои интересы, не общественные. То есть какие механизмы обратной связи вы хотите заложить в ту систему, которую вы предлагаете построить? В чем концепция вашей судебной реформы? Дякую. Це дуже просто 5 простих речей. Перше, судді мають обиратися на конкурсних засадах. Зараз це ніби запропоновано, але реально є ціла купа технічних і інших речей, як це війти. Ми пропонуємо можливість все-таки це робити реально незалежно. Другий момент, ми говоримо про те, що правосуддя в тому числі має стати електронним. Тому що коли є ручний розподіл справ і суддя весь час зайнятий, то дуже легко ним маніпулювати. Третя річ, ми говоримо про те, що суддівські, трохи сказав студентське самоврядування, насправді неможливо без грошей. Суди повинні стати активними учасниками розподілу бюджетних коштів і має у нас з'явитися багато розпорядників бюджету. Це, до речі, теж передбачає закон. Наступні дві речі, це ми говоримо про максимальну доброчесність суддів. Сьогодні у нас є дві догани, звільнили з посади, бо там почалися проблеми. А нам потрібна ціла лінійка покарань, не обов'язково тільки догани, про комісії з'явки, багато чого іншого. І нам, власне, потрібна більш чітка процедура притягнення до відповідальності, водночас чітка процедура захисту своїх прав суддів. І п'ятий крок, який треба зробити, це дати можливість судді, чи приходить який-небудь Татьков із Верховного Суду суду і скуповує собі голосичні. Дякую. Олексій Гончарук, «Силолюдей», має репліку щодо цього. Питання. Будь ласка, перше, ж ви почнете, заздалегідь має бути мені, щоб я вам передавала мікрофони, люди, які хочуть поставити питання в залі. Щоб просто я вас заздалегідь бачила. Ну, знаходьте зі мною якийсь візуальний контакт, щоб вам передали мікрофон. Дякую. У мене власне питання, не репліка. Ви знаєте, абсолютно точно, що для того, щоб досягнути такого серйозного результату, потрібно іноді приймати сміливе рішення. Зараз середовище серед людей дискутується тема в контексті судової реформи щодо можливості зміни порядку і суті оскарження судових рішень. Як ви ставитеся до того, щоб суддя, який ухвалює рішення в першій інстанції, захищав його самостійно в апеляційній інстанції? Це таке досить новаторська цікава ідея, яку ми обговорюємо. Як ви до неї ставитеся? Дуже дякую. Я персонально думаю, що це цікава думка. От, її можна розглядати. Але ми, як спільнота реформаторів, поки що не готові вам дати відповідь. Не через те, що не знаємо, це добре чи погано. Просто через це не готові, як сказати вірно, обрахувати наслідки такого рішення. Так, і я б не хотів робити популістичні прогнози. А давайте всіх суддів наженемо на касації апеляції. Не впевнений, що всі ж прямо вийде. На суддів 11 тисяч колеги. Насправді це так немало. Ще ваше питання, друге, якщо маєте. Будь ласка, так, в залі поки що я не бачу. Так, будь ласка, давайте я прямо вам свій мікрофон можу віддати. Поплатно. Мене звати Ілля Панченко. Я громадський активіст і експерт новоствореної групи соціальних реформ РПР. У мене таке питання. Чи розглядаєте ви можливість повернутися, ну, паралельно йдучи з реформою децентралізації влади, таку опцію децентралізації судової влади? Це коли ну, те, що застосовується в Німеччині і в деяких країнах, коли на місцевому рівні є місцеві судді, які в Радянському Союзі було трошечки не так, але вони називалися народні судді, які обиралися спільнотою, громадою. Це люди, які мають певний суспільний авторитет в громаді, і яким громада довіряє певну репутацію, яким громада довіряє внаслідок і їх освіти, і їх фаху, і, скажімо, їхніх цінностей, довіряє правосуддя на місцях. Яке ваше ставлення до такої? Почув вас. Зараз це називається мережі студії. Якщо можна, верніть назад мікрофон. Там є пан Роман Куйбіда. Я йому просто мікрофон попрошу передати. Він прокоментує, що він думає про мережі студії, чи доречно це робити зараз в Україні. Це робити доречно, але це можна зробити тільки через зміни до Конституції, оскільки система судів на сьогоднішній день вичерпно визначена Конституцією, там мерових суддів не передбачено. Але ідея ця є, і вона в наших пропозиціях щодо змін до Конституції, вона цілком реалізована. Дякую. Друзі, будь ласка, у нас буквально 3,5 хвилини лишилося. Використовуйте цей час, тому що тут унікальне місце, де зібралися найкращі представники експертного середовища. Будь ласка, якщо... Так, Аксінія Куріна. Просто хотіла доповнити,
хотите сказать, что вот по поводу ликвидации комиссии по защите общественной морали, украинскому бюджету она стоит в этом году 4 миллиона гривен. На РИК, так? В этом году. И люди просто занимаются там переливанием, ну, из пустого в порожнее, и, в общем-то, это нужно сделать как можно быстрее. Дякую. Так, будь ласка, будь ласка. І представтеся. Оксана Медницька, медіа центр реформи ГАМСЕ. У мене технічне питання. Скажіть, будь ласка, чи у вас вже є узагальна позиція щодо внесення закону, змін до закону про прокуратуру, про який сьогодні говорили, про недоліки? Чи вже це є просування вже в новому парламенті? Дякую. Закон про прокуратуру вже ухвалений. Ми максимально це діло буде стежити за його втілення. Для того, щоб наповно запрацював цей закон, потрібна ще от зміна в Конституцію. На жаль, це не від нас залежить, а навіть не від більшості парламентської, це залежить від конституційної більшості в 300 голосів. Саме тому ми сьогодні говоримо з усіма представниками демократичних сил, щоб вони мали 300 голосів за цю потрібну правку в Конституцію. А, Марина Цапов, так, прошу. Про прокуратуру, напевно. Я просто, перепрошую, представляю якраз групу, яка займається реформою прокуратури, зокрема. Напрацювання є, тому що закон, який писався, він, власне, писався трошки в іншій редакції. Ці напрацювання є, і ми плануємо зайнятися тим, щоб їх далі впроваджувати в вигляді змін до проєкту, який був прийнятий два дні тому. Панове, буквально хвилина є. Якщо є питання, запитав, будь ласка. Ви одразу представтеся також. Доброго дня, Тетяна, Інститут медіаправа, Рух Чесно. У мене запитання, власне, говорячи про корупцію, зокрема політичну корупцію і фінансову прозорість. Це питання, яке, на жаль, поки що випало. І поки в нас є представники політичних сил, хотілося б почути, яка політична сила до виборів готова оприлюднити імена своїх крупних жертводавців, тих осіб, які профінансували партію понад 20 тисяч гривень. Це перше. Друге, оскільки життя не зводиться лише до виборів, політичні партії, фінансові звіти. Якщо ми подивимося 10 ключових, найбільш рейтингових політичні партії, лише 4 із них оприлюднили фінансові звіти за минулий рік. Хочете побачити ці звіти, дивіться завтра програму «Схеми» на Першому національному. Це смішно. Маленькі оголошення у газеті, які не дають враження ні про доходи, ні про видатки. Більш того, ці відповідальності за такі звіти, їх неподання, неповну інформацію немає. Чи готові ви змінювати правила гри? Чи готові ви, готовий законопроект, також розроблений громадськими експертами, проголосувати? Дякую. Дякую. Наталя Соколенко має відповідь на запитання. Будь ласка. Я не віддаю руку мікрофон. Наталя Соколенко, громадянська позиція, Анатолія Гриценка. По-перше, своїх крупних спонсорів ми назвали на нашому з'їзді, який відбувся 7 вересня. Там же ми відкрили список, перша партія, яка відкрила список для люстрації. Так, ми будемо спекулювати колеги з інших партій. Я назву ці прізвища, вони надруковані, неодноразово нам називалися на кожній зустрічі з виборцями. А, це тільки ми, так не називати? А, і, до речі, звіт партійної бухгалтерії громадянської позиції, ну, як ви знаєте, я в партії Демократичний Альянс, у нас цим теж все гаразд. Громадянська позиція подала вам звіт за... Так, Олег Канівець, Леонід Макул, Петро Лентяк, Олексій Гаврилов, Ігор Кукшин. 5 людей може тримати одну партію. Ні, це найбільші спонсори. Питання звучало про тих, хто зробив внесок понад 20 тисяч гривень. Дякую. Зрозуміло, Альона Шкрум, Батьківщина. Дякую за ваше питання. Ми це питання задали, коли нам от запропонували йти, да, до партійного списку, ми одразу це питання запитали. Зараз Батьківщина є тією політичною силою, яка, по-перше, оприлюднила, одна з чотирьох, мені здається, яка оприлюднила свої звіти, одна з п'яти чи шести, яка, ну, надала відомі джерела застави для участі у виборах, да? І 21-го, якщо я не помиляюся, ця дата визначена не нами, а Рухом Чесно. Вона відкриє своїх от найбільших спонсорів. На сайті Батьківщини там є звіт за попередній рік, я це обов'язково ще раз перевірю. Наскільки я знаю, там 4 тільки імені. Ви їх знаєте, можете назвати ці прізвища? Я їх, на жаль, зараз не знаю, я не є членом партії, і от ми вимагаємо, щоб зараз це було зроблено 21 числа. Зрозуміло, дякую. Я дам пояснення. Мова йде
про проміжний фінансовий звіт про надходження та використання коштів виборчого фонду. Тобто, щоб до дня голосування ми побачили, хто став спонсором передвиборчої кампанії. Це дуже коштовно. До 21-го. Тобто наступного тижня ми до виборів хотіли побачити таку інформацію від усіх політичних сил. Мова йде про те, хто спонсорував таку коштовну річ, як вибори. Зараз, знаєте, багато хто переводить вартість одного білборду в один бронежилет. Світлана Заліщук позаду. Ти знала минулого року, існувала солідарність, і в них в звіті, по суті, немає майна. Ми передали інформацію цьому чесно. Друге, так само ми відкрили декларації автобіографії. Третє, був оприлюднений проміжний звіт відповідно до законодавства, яке є нині щодо проведення парламентських виборів. Так само ми надали інформацію стану, здається, позавчорашній день щодо витрачання коштів, щодо кількості коштів, щодо статті витрат цієї кампанії. Мені повідомив штаб, що було близько 400, більше 400 конкретних людей, фізичних осіб, які стали донорами цієї парламентської кампанії. Це здебільшого члени партії. І незабаром всі ці прізвища будуть опубліковані. І останнє, що хочу сказати, ви прекрасно знаєте, що Рух Чесно став автором разом з міжнародною організацією АЙПЕС законопроекту 4846, яка зобов'язує і партії, зокрема партії, під час виборів оприлюднювати в обов'язковому порядку надзвичайно детально всі свої фінансові звіти. Так само і партії загалом протягом року, тому що це одне з питань, які найменш регульовані взагалі в країні, одне з найгірших європейських законодавств. І під ним підписалися, до речі, ще тоді кандидати в президенти і Порошенко, і Гриценко, до речі, Юлія Тимошенко, тобто Соболєв, інші, Тягнибок підписався під цим, Кличко підписався. Ми збираємося довести цю справу до кінця і змусити, щоб цей закон не тільки був зареєстрований, а нарешті проголосований. Дякую, Світлано. Є пропозиція на цьому антикорупційну частину завершувати, переходити до економічної, оскільки це дуже важливо для мешканців сіл, міст. Найважливіші реформи – це ті, які можна помазати руками. Будь ласка, Олег Мазик, менеджер РПР з питань економічних реформ. Запрошую вас до слова. Доброго дня, шановні колеги, вітаю. Вітаю всіх тих представників політичних сил, що залишилися. Вітаю всіх моїх друзів і все прогресивне середовище. Дійсно, економічні реформи, напевно, це базовий такий фундамент після наведення справедливості в нашій країні. І в нашій дорожній карті є фактично охоплено економічні реформи. Це величезна кількість різноманітних напрямків. І це понад 10 законопроєктів, які вже зареєстровані, готові до прийняття в парламенті. Деякі з них вже не приймаються, скажімо, по кілька років. Так ось, але ми в своїй доповіді, за браком часу, я виокремив лише кілька напрямків і кілька дуже важливих реформ, які є актуальні, дуже близькі до прийняття і які призводять до взагалі радикальних змін в країні. Отже, дерегуляція. Наступний слайд. Наступний слайд. А, тут він трошки темний, але нічого, ми побачимо. Дерегуляція економіки. Зараз дуже багато працює в цьому напрямку, дуже багато різних організацій, зокрема група радників «Примін економіки» під керівництвом Даніла Песка, різноманітні організації, «Нова країна». Ми пропонуємо такий радикальний, революційний, кардинальний підхід в дерегуляції. Справа в тому, що ми не бачимо шансів дерегулювати економіку на існуючій законодавчій базі. Тому що за роки, по-перше, вона побудована на радянських стандартах, на плановій економіці, і настільки законодавство обросло величезною кількістю поправок, законів, що це просто фізично неможливо зробити. І тому ми вважаємо, що необхідно скасувати дії положень 87 законів України, і це пропонується нашим законопроектом 4334 про зміну системи регулювання економіки. Яким чином? Одномоментна ліквідація через 365 днів після моменту опублікування.
з тим, щоб зобов'язати Кабмін протягом цього часу абсолютно на нових засадах нові прийняти законодавчі норми. Наступний склад. Тепер всі вже прожужжали вуха ефіри про 3G, і в нас був безпосередньо в групі пан Шимків, коли ще починалися коли РПР взявся за це. І в цій ситуації нам вдалося спільно з адміністрацією розробити, був введений дію указ президента про забезпечення умов для впровадження сучасних телекомунікаційних технологій. Натомість надалі дуже активно блокувалося впровадження 3G, намагалися далі залишити лише одну ліцензію, нагадаю, що зараз володію Укртелеком, але нам вдалося, зараз прийнята постанова, і ми далі бачимо безліч гравців, які намагаються звузити все до однієї ліцензії, використовуючи різні інструменти, причому намагаються ситуацію і обмежити участь операторів, вважаючи їх російськими, але ми вважаємо, що якщо ми говоримо про приватну власність, про відкритий конкурс і про десятки мільйонів споживачів, то не можна зараз маніпулювати такими поняттями. Необхідно провести відкритий конкурс, і ми на цьому будемо настоювати. Наступний слайд. Податкова реформа. Ну, насправді це великий цілий сегмент, і ми знаємо, що уряд зараз, недавно Яценюк виступав, вони запропонували свої законопроекти, які нам вдалося заблокувати, вони не були, слава Богу, внесені на цю Верховну Раду. Один просочився законопроект, якому треба зняти положення, далі скажу, який. Але ці законопроекти нічого не вирішують. Ми вважаємо, що це є чистий популізм, їх просто треба зняти з розгляду. Не були взагалі враховані жодні пропозиції всіх робочих груп при Кабміні, де працювали наші експерти і інші експерти. Не був врахований пропозиція Мінекономіки, де працював РПР «Нова країна». Тому ми вважаємо, що що реформу в цій сфері потрібно почати негайно. Потрібно з 22 скоротити до 8 і не штучно їх об'єднати, як це було в цих законопроектах, а просто ліквідувати всі інші. Податок на прибуток. Зняти всі корупційні складники, і я тут погоджуюся з Анатолієм Гриценко, якщо це не буде зроблено найближчі півроку, тоді, напевно, треба вимагати його ліквідовувати. Рахунки і грошове забезпечення фахівці з наші оборотні кошти. Взагалі, я хочу сказати, що ця реформа єдина з часів Майдану, економічна реформа, де жодного, ніякого покращення або руху прогресивного вперед урядом зроблено не було. Лише слова. Тепер залишити єдиний податок, взагалі його зараз не рухати. Це не на часі. Плата за нерухомість, врахувати так само ділянки, плату за землю, за цільове використання і також за цільове призначення і за використання. Податок на доходи з фізичних осіб об'єднати з єдиним соціальним внеском, і тому що єдиний соціальний внесок ЄСВ сьогодні фактично це є податок, а не внесок. І тому треба об'єднати і визначити це як податок, і таким чином і знизити його до європейських норм. Наступний слайд. Імпортне мито, це всі розуміють. Євроінтеграція. Тут стоїть чарівна десь Люба Акуленко, яка веде цю реформу, і я теж буду коротко, можливо, Люба задасть питання, або від себе ще додасть. Це ключова реформа. Ми всі знаємо, що ми всі ратифікували угоду про асоціацію, всі багато кричали, ніхто не розуміє, що прийнято взагалі, в чому вона полягає і чому на рік відтерміновано і що це означає. Так ось я вам скажу просто. Ратифікація, взагалі імплементація угоди – це прийняті закони. Можливо, мало хто знає, але на сьогоднішній день низка прийнята. Наприклад, прийнятий закон про безпеку і якість харчових продуктів, яким
революційні зміни, ліквідоване втручання санстанції взагалі в безпеку харчових продуктів, її там вже немає. І тепер треба негайно прийняти новий орган, який буде контролювати безпеку, тому що закон введений дію, санстанція щезла. Просто вам говорю про такі глобальні зміни, які нам вдалося протиснути, але далі нові виклики. Наступний – це технічні бар'єри. Прийнято закон теж під тиском нашим, стандартизація метрології. Звичайно, його вносили і розробляли депутати спільно з нашими експертами, але закон про техрегламенти досі не прийнятий. І у нас в Україні існують всюди совкові стандарти. Приїжджає Мерседес, ми його мусимо дати. Спожив стандарт перевіряти Європейським Союзом. Це топ важливо, тому що сьогодні нас двічі перевіряють. Приїжджає, коли ми розмитнюємо, ми проходимо маса-маса процедур, ставлять початку все окей, через півроку приходить митник і перевіряє все наново. Митниця не несе відповідальності, ми несемо штрафи. І обов'язково останнє вирішити питання митної вартості. Там величезні конфлікти інтересів, величезна корупція. Дякую за увагу. Дякую вам. Переходимо до дискусії. Чи є питання, репліки, будь ласка. Піднімайте. Любова Куленко. У мене є невеличка репліка, пропозиція до тих депутатів, які нові депутати йдуть тільки в парламент. Нам насправді в РПР дуже важко просовувати весь блок, який стосується ЦВД, тому що це на перший погляд смішні закони, корови, свині, гуси, дроти, але ці закони змінюють систему і на практиці дають можливість перейти на європейські стандарти. У мене наступна пропозиція. Чи готові ви допомогти нам в тому, щоб Комітет з європейської інтеграції у Верховній Раді зробити основним, щоб він став флагманом і давав зелене світло всім законам, які потрібні для виконання ЗВТ? Щоб ви нам допомогли створити євроінтеграційний порядок денний для Верховної Ради? Зробите це? Мені доручили за всіх. Я скажу, готові і зробимо. Я додам, і нам буде легше це зробити, оскільки, на відміну від багатьох наших колег, не кажучи вже від багатьох депутатів, так склалося, ми угоду читали. І разом з Любою Куленко з цього тексту на 2000 сторінок робили інфографіку, і тому прекрасно знаємо, власне, про що йде мова. І нам абсолютно не смішно, коли Люба говорить про рога, копита, свині, гуси. Ми також, Любочка, вважаємо, що це дуже-дуже серйозно. Любо, а в останній день було щось ухвалено щодо рекламу? Я уточню, скажи. Ні, ми добились того, що законопроект внесли в порядок денний, але зірвалась робота сесії, все. Ми відкладаємо реформу в сфері промислових товарів фактично на рік. Наші підприємці не зможуть виходити. Якщо, можливо, в понеділок якось вдасться. Я чому скажу на рік, щоб розуміли, бо це дійсно на рік. Закони всі прийняті, Держспоживстандарт ліквідований. Просто, щоб зрозуміти. Так. А тех регламентів, норм немає. І реально, це взагалі повний хаос. Тому цей третій законопроект топ важливий. Якщо він зараз не, а він може вступити лише через. Вважаємо, що це дуже серйозно. Любов, а в останній день було щось ухвалено щодо реклами? Я уточню. Скажи. Ні, ми добили того, що законопроект не в порядок денний, але зірвалася робота сесії, все. Ми відкладаємо реформу в сфері промислових товарів фактично на рік. Наші підприємці не зможуть виходити. Я чому скажу на рік, щоб розуміли, бо це дійсно на рік. Закони всі прийняті, Держспоживстандарт ліквідований. Просто, щоб розуміти. А тих регламентів, норм немає. І реально, це взагалі повний хаос. Тому цей третій законопроект, топ важливий, якщо він зараз, а він... Нормальный звук. А здесь можно поднять, кстати, чуть-чуть. Ну да. Где он, блин? Ну где он? Блядь, почему у меня, сука, этот, блядь, не работает, когда мне надо?
ты делаешь? Чего здесь ничего двигать, здесь ничего двигать нельзя, блин. Блять, какие? Что? Вот откуда ты взял вот эту штуку? Оно само осталось. Как оно само осталось, блин? Ничего оно само тут, блин, не случается вообще. Блин. Блин. А, потому что я же... Ёханый бабай, блин. Это было, конечно. Ну, блядь, это все, эти вот все то штуки, то, что мы сейчас делаем, блин. Это мы делаем просто какой-то пиздец кровавый, блин. Понимаешь? Все уже, выключаю я сейчас этот стрим. Потому что иначе мы сейчас все исправим.